Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Актуальна інформація щодо COVID-19, кількість хворих в регіоні та доставка ліків онлайн. Опалювальний сезон у Дніпрі завершився. Повернути театрально-художній коледж просять студенти, викладачі і випускники. Чи зашкодить навчанню об'єднання двох коледжів? 9 канал шукає відповідь. На COVID-19 захворів ще один мешканець Дніпропетровщини у Кривому Розі. Артисти оперного театру повернулися додому з обсервації, а ліки можна отримати, не виходячи з дому. Головні новини Дніпра та області щодо коронавірусної інфекції зібрав Станіслав Пивонос. Коронавірус просочується на Дніпропетровщину. Інфекція зачепила ще одного мешканця області. 12 людей з підозрою і наразі проходять обстеження. Одужав один. Загальна кількість хворих станом на 31 березня – 9. Четверо з них на лікуванні у Дніпровській міській лікарні номер 21. Решта – в інфекційній лікарні Кривого Рогу. Там же підтвердили і новий випадок захворювання. COVID-19 знайшли у 63-річного чоловіка. Його стан задовільний. 4 пацієнти, які перебувають вже з підтвердженим діагнозом. Один перебуває в стані середньої важкості, без негативної динаміки, 3 в задовільному стані. Вони отримують лікування виключно за рахунок коштів міського бюджету. Артистів Дніпропетровського академічного театру опери та балету відпустили з обсервації додому. Вони почуваються добре та не мають симптомів ГРВІ. Нагадаємо, що через карантин гастрольна група із 40 людей перервала свій тур Європою і 14 березня повернулася додому. На кордоні у 3 артистів виявили незначне підвищення температури. Їх доправили до інфекційної лікарні номер 21. Решту ізолювали в пансіонаті на 2 тижні. Ліки вдома. На Дніпропетровщині стартував пілотний проєкт, який безкоштовно доставляє медикаменти. Діє він у 5 регіонах області. Це Дніпровський, Криничанський, Новомосковський, Павлоградський та Криворізький. Замовити ліки можна на відділення Укрпошти, будь-яку аптеку або оформити адресну доставку до дверей. Адреса сайту та номер телефона сервісу на ваших екранах. Це не лише зручно, а ще й вигідно, запевнили розробники. У компанії є прямі контракти з виробниками, з найбільшими мережами аптек. І ця ціна буде відповідно дешевша, ніж там найдоступніші для вас аптеки, яка знаходиться або поруч, або вам подобається. Ви можете перевірити ціну вашій улюбленій аптеці, де у вас є максимальна знижка з ціною цих ліків на сайті ліки24.com і побачити свою економію. Лікарня імені Мечникова – одна з визначених МОЗ – госпітальних баз для хворих із коронавірусом. Про це повідомив головний лікар закладу Сергій Риженко. Реанімацію обладнають у старому хірургічному корпусі. Клініка вже отримала 8 нових апаратів штучної вентиляції легень і готує медперсонал. Обласний департамент охорони здоров'я вже пообіцяв забезпечити заклад ліками, які мають захищати від хвороби, каже Сергій Риженко. Принагідно нагадав, найкращий спосіб запобігти коронавірусу – це самоізоляція, особливо тих, кому за 65 років. Іменно в цьому возрасті заболіваємість коронавірусом протікає особливо тяжко. Ізоляція – лучший спосіб. Уж если вы куда-то выходите, даже во двор, обязательно носите маску. Тщательно мойте руки, и все у вас будет хорошо. И при первых симптомах болезни, независимо, это простое респираторное заболевание, или вы подозреваете коронавирус, общайтесь с семейным доктором. 30 березня на сході України ворожі війська 18 разів порушили режим припинення тиші. Про це йдеться у зведенні штабу операції об'єднаних сил. Повідомляють про 3 поранених українських військовослужбовців та 1 загиблого. Ще один отримав бойове ураження. 31 березня обстрілів не зафіксовано, втрат серед українських військових немає.
У Дніпрі завершився опалювальний сезон. Відповідне рішення підписав міський голова Дніпра Борис Філатов. Середньодобова температура підвищилася. Протягом 3 днів становила 8 градусів тепла чи більше. Попри нічні заморозки перших днів квітня, цей середній показник навряд чи зміниться. Отже, про обігрів тепер дбаємо самостійно. Натомість у Кривому Розі вирішили опалювальний сезон не зупиняти, продовжать його до 15 квітня. Таке рішення у міській раді Кривого Рогу пояснюють так, цитую. Вимкнемо опалення, будинки дуже швидко охолонуть, що в свою чергу призведе до нової хвилі захворювань на ГРВІ, що вкрай небезпечно зараз. Багато людей, які відповідально підходять до карантину, зараз вдома. Кінець цитати. Реорганізація освіти у Дніпрі. Дніпропетровський театрально-художній коледж рішенням обласної ради має об'єднатися з комунальним закладом Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури. Звістку про таке рішення місцеві театрали отримали напередодні професійного свята і серйозно занепокоїлись. Аби не карантин, уже б виходили на мітинги. Чи є загрози у такому злитті і що думають різні сторони конфлікту? Думки збирав Кирило Бережний. Флешмоб «Save DTAC» або «Поверніть ДТГК» з кінця минулого тижня з'явився на просторах інтернету. Повернути Дніпропетровський театрально-художній коледж у відеозверненнях просять студенти, викладачі і випускники закладу. Актори, шоумени, художники тощо. Сумні і ганебні новини з міста Дніпра, що начебто мою «Альма-Матер» намагаються під шумок закрити. Коледжу культури зазвичай випускаються керівники театральних гуртків, вокалісти, хореографи народного та естрадного напрямку, працівники цирку. З нашого коледжу випускаються заслужені та народні артисти України, відомі художники, хореографи, режисери та актори. Причина – реорганізація закладу, за яку 27 березня проголосували депутати обласної ради. Згідно з документом, об'єднають 2 навчальні заклади – Дніпропетровський коледж культури і мистецтв і Дніпропетровський театрально-художній коледж. На меті мають об'єднати і спеціалізації обох установ і виключить дублюючі. Саме це найбільше непокоїть театралів. Позиція адміністрації, викладачів і студентів одностайна. Об'єднання їм не на користь. Ми турбуємось про те, що саме перше, що може статися, те, що не заключать договори або не приймуть на роботу, там певний відсоток наших викладачів, що порушує той самий унікальний мікроклімат. Ну, по-друге, так, ми переживаємо, як далі наші студенти будуть навчатися, тобто які це будуть умови, мається на увазі матеріально-технічна база, чи залишаться в нас наші корпуси. Хто буде керувати, і як ми розуміємо, новий керівник – це нова політика. Якби це не ставився, не ставилось питання, що це вищий учбовий заклад, да? А після 9 класу. І якби це називалось, наприклад, театрально-художній коледж з професіями там свят масових, ну, можливо, щось таке було. Тобто у вас назва турбує або мене турбує взагалі, що нас приєднують до якогось інституту, якого не існує. Наш коледж він має дуже таку багато популярність серед України. Тобто звідси виходять вже професійні люди, йдуть працювати в театр. Ну, на 4-му курсі до нас на госекзамени приїжджають режисери з театрів з усієї України і обирають собі акторів. І викладають у нас не просто люди, які мають фахову освіту. У нас люди, які по 20 і більше років відпрацювали в театрі, знають цю роботу і передають, як ми кажемо, не з рук в руки професію, а з ніг в ноги. Сучасний театрально-художній, власне, і є результатом об'єднання. Адже до 1997 року в Дніпропетровську існували 2 різні училища – художнє і театральне. Тоді об'єднання, розповідають викладачі закладу, відбувалось доволі болюче. Я пам'ятаю той момент реорганізації, тоді приєднували до нас –
І у нас, розумієте, проблема в чому? Ми дуже хвилюємося за те, що наш педагогічний колектив не залишиться працювати в тому новому навчальному закладу, про який нам говорять. Тоді більша частина працівників художнього училища не залишилися працювати вже в новому створеному навчальному закладі театрально-художній коледж. Голова обласної ради запевняє, об'єднання двох навчальних закладів – необхідність. План набору недовиконаний. Виконується, а фінанси витрачаються. Потрібна оптимізація. Наразі на меті мають утворити Вищий заклад культури і мистецтв за зразком місцевої академії музики. Ми хоча б маємо зараз коледжі, а будемо завтра мати професійно-технічне училище. І це вже самий низький рівень професійної освіти, який тільки може бути. Що на сьогодні? На сьогодні, якщо людина займається музикою або вона хоче бути актором, вона може тільки середню освіту отримати в Дніпропетровській області. Далі вона мусить їхати або в Харків, або в Одесу, або в Київ. І далі ми вже не маємо шансів, що вони повернуться, тому що вони там працевлаштовуються, і потім ми говоримо, ай, де ж мистецтво, поїхали в інші міста. Викладачі театрально-художнього і на це мають контраргументи. У театральних і балетних трупах міста половина складу – їхні випускники. Перш за все, ми даємо наших випускників в театри нашого регіону. До нас прийшли наші випускники в театр Шевченка, в театр драми і комедії прийшли наші випускники, в театр молодіжний прийшли, в ляльковий теж, в Кам'янське теж наші випускники прийшли. Тобто регіональні театри, перш за все, взяли наших випускників. Зараз в Національному театрі імені Шевченка працює не менше, ніж 50% вихованців цього закладу. Святослав Олійник пояснює, питання об'єднання більше юридичне і адміністративне. Студенти цього процесу навіть не помітять. У тому числі ті, хто вже вчиться. Вони закінчать навчання зі старими дипломами. Бояться театрали, що можуть втратити як напрацьовану навчальну базу, так і будівлю в центрі Дніпра. Втім, це питання, за словами голови облради, на порядку денному не стоїть. Якби ми сьогодні вирішували питання будівель, то для цього не потрібна ніяка реорганізація. Можна існуючий коледж перевести в іншу будівлю, а ту будівлю передати. Тобто це зовсім два різних процеси. На сьогоднішній день за це можна не турбуватися, а зрештою, якщо буде серйозні суттєві, скажімо, зміни в архітектурному плані і обличчі міста, то ми будемо розглядати питання, в тому числі, оптимального розселення. Директорка Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв коментувати ситуацію вважає передчасним. Чекає на офіційні документи. Немає у нас ніякої конфронтації з театрально-художнім. Ми також заклад, який буде реформуватися. Питання це давно, в принципі, обговорювалося. Ми ще в вересні надавали певні довідки, певну інформацію. З цього точки зору це не новина, але це те, що це от зараз, то знаходимося в стані осмислення. Турбує театралів і те, що вирішення питання було без їхнього відома і припало саме на всеукраїнський карантин. Це заважає їм активно і публічно висловлювати свою позицію не можуть. Готові зібратися на мітинг, але в умовах пандемії це неможливо. Поки що пишуть листи до чиновників усіх рівнів, міркують і щодо позовів до суду. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу. До кримінальних новин. У Дніпровському районі затримали банду, яка вчиняла озброєні напади на заможніх городян. Чотирьох активних членів угруповання, а більшість з них раніше засуджені, затримали одночасно. Спецоперацію провели бійці корду. Слідчі встановили, протягом останніх 6 місяців зловмисники скоїли до десятка нальотів. Після обшуків у помешканнях та автомобілях підозрюваних правоохоронці вилучили пакети із наркотиками, 5 пістолетів, ножі, бронежилети, балаклави, рації, кастети та інші речі, які використовували для скоєння злочинів. До кінця розслідування спритники, вік яких від 25 до 30 років, триматимуть в умовах СІЗО. У 4 членів зазначеного угрупування вилучено вогнепальну зброю, а також останнім повідомлено про підозру за статтею 187 частиною 2. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 10 років. Втік з зали суду і понад рік переховувався від правосуддя. На Дніпропетровщині затримали 31-річного мешканця Кривого Рогу, який на початку 2019-го після оголошення вироку втік з-під варти. Злочинець
постійно змінював орендовані помешкання, тож, аби його вполювати, довелося залучити спецпризначенців. Квартиру втікача взяли штурмом. Опору він не чинив. Його було засуджено на 12 років позбавлення волі за скоєння розбійного нападу та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Понад рік чоловік переховувався від органів досудового слідства та суду. І під час поліцейської спецоперації його було затримано. Наразі чоловік перевіряється на причетність до скоєння злочинів з того моменту, як він був оголошений в державний розшук. Новини культури цього разу теж у кримінальній хроніці. Із музею у Нідерландах викрали картину Ван Гога. Подія трапилася у ніч проти 30 березня, при тому, що музей із 12 березня закритий на карантин. Поки що до 1 червня. Це рання робота Ван Гога. На полотні розміром 39 на 72 сантиметри зображено весняний сад священника у місті Нойнен, де Ван Гог мешкав із батьками. Картина датована 1884 роком. Представник музею зазначив, що поліція вже шукає крадіїв. Екватор нашого випуску. Я нагадаю, усі матеріали ви можете знайти на нашому сайті та у соціальних мережах «9 канал Дніпро». Ми рухаємось далі і у другій частині випуску про таке. Гуманітарна допомога. Медики Дніпра зібрали кошти на потреби 21-ї інфекційної лікарні. Олімпіада 2020, бій Усика та новий стадіон у Новомосковську. Огляд спортивних новин. Від минулої п'ятниці громадський транспорт у Дніпрі на спеціальному режимі. Нагадаю, відповідне рішення влада ухвалила 24 березня, впровадила 26-го. Роботу продовжили 9 трамвайних, 11 тролейбусних і 12 автобусних маршрутів. За рішенням Кабміну, пасажири можуть займати лише половину вільних місць у кожному салоні. Черги тепер майже скрізь величезні. Люди чекають у середньому півгодини. Боротися зі скупченнями на зупинках міська влада нібито готова. На популярних напрямках збільшать кількість машин. Але звичні докарантинні маршрути не повернуть. Другий маршрут тролейбуса, тобто було 10 єдиниць, стало 12 єдиниць. 20-й було 8 єдиниць, стало 10 єдиниць. Четвертий маршрут, ми не побачили взагалі актуальности пользования, то есть ездят постоянно пустыми. Мы наоборот убрали количество транспортных средств, было 5, стало 3. 16-й троллейбус, это направление Тополя, было 8, стало 10. 14-й маршрут трамвая, также не увидели мы особого спроса в направлении, было 3, станет 2. Вероятнее всего сейчас добавим на 11-й маршрут еще один трамвай и маршрут 12-й. На маршрутах специальных міста Дніпра зараз використовується 242 транспортних засоби. Це трамвай, тролейбус, автобус. Для прикладу, в тому ж місті Києві, в столиці, 265. Наразі для пасажирів проїзд у громадському транспорті безкоштовний, але пускають лише за спеціальними перепустками, службовими посвідченнями чи довідками з місця роботи. Останні перестануть працювати у четвер, 2 квітня. Тоді правила стануть суворішими. Скористатися транспортом можна буде лише за наявності жовтої перепустки. За ними звернулися 3,5 тисячі організацій. Видали вже 70 тисяч штук. Дізнатися, чи є ваше підприємство у списку погоджених, можна за номером гарячої лінії міської ради. Підробка перепустки буде каратися штрафом, а підробник нестиме ще й кримінальну відповідальність. Тим часом службовим посвідченням для проїзду зможуть скористатися лише окремі установи. Люди, які працюють в невеличких компаніях або фізичних особах-підприємців, наприклад, невеликий ларьок хлібний, так, або ковбасний ларьок, тобто цих людей ми також забезпечимо спеціальними квитками, і вони мають подати заяву на ім'я голови комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Лисенка Михайла Олександровича. Нові заяви
Також можна надсилати до Дніпровської міської ради, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, 75, на вході в Дніпровську міську раду є жовта велика скринька. І поки громадський транспорт працює в карантинному режимі, а міжміські маршрути скасували взагалі, щоранку на роботу потрібно їхати тим, хто будь-якої миті рятуватиме наше життя. Зараз на це йде не одна година. Не всі медичні працівники встигли отримати спеціальний пропуск на громадський транспорт, але на роботі їх чекають вчасно. Навіть працівники найбільшої медичної бази області, лікарні імені Мечникова, змушені покладатися на доброту випадкових водіїв. Ольга працює медсестрою в обласній лікарні імені Мечникова. О 7-й ранку вже очікує транспорт на зупинці. Під час карантину швидко дістатися до роботи – завдання, каже, непросте. Спеціальний квиток перепустку їй ще не видали, тож поки що розраховує на допомогу небайдужих водіїв. Тому в руках сигнальна табличка. Ці таблички дуже важливі для нас, тому що це як один із варіантів. Я дуже благодарна водителям, які не безразличні, які помогают нам останавливаться, подвозят. И многие даже предлагают свою помощь. Ну, просто не забывайте о нас, о людях, которые в этот период пытаются добраться на работу. Цього разу Ользі довго чекати не довелося. Охочий підвести знайшовся швидко. Медсестрі справді пощастило, бо Віталій під час карантину виїжджає нечасто, але намагається підвозити медиків за будь-якої можливості. В будь-якому випадку, якщо я їду на роботу, я где-то буду раз за 2-3 в неділю, наверное, виїжджати в будь-якому випадку. Ну, звісно, буду останавливатися, якщо буду бачити таблички або як-то скоплення людей как бы, на остановках. Так, да, наверное, буду останавливатися, скоріше. На годиннику 8:30 ранку. Тетяна саме закінчила свою зміну. Працює в пологовому будинку обласної лікарні, а живе у Кам'янському. Через призупинення міжміського транспорту дорога стала займати майже 2 години в один кінець. Хотілося б швидше добиратися до мене, щоб була можливість, да, у нас графік в основному сутки двоє, сутки троє. І помимо того, що да, є там своя сім'я, заботи, і надо хочеться приїхати з роботи, просто віддихнути, поспати. Дорога забирає дуже багато часу. Тетяна ділиться. Деякі водії побоюються брати до своїх автівок медиків. Думають, що саме вони можуть бути розносчиками інфекції. Але багато хто підбирає без вагань. В основному підвозять, як би, куди там удобно. Да? Там по путі, по дорогі. Ну, є люди, яким не по путі, але вони з удовольствием підвезуть на роботу, так як медработники не уважають наш труд. Тому що да, в цей період нелегкий для країни, ми працюємо, несмотря ні на що. Підвезете до себе? У лікарні імені Мечникова більше 1000 працівників, які живуть за межами Дніпра. Майже щодня їм доводиться діставатися до місця роботи без міжміського сполучення. Тож спланувати графік і не запізнитися виходить не завжди. Головний лікар Сергій Риженко закликає небайдужих водіїв допомагати тим, хто рятує життя. В лікарні Мечникова сотні хворих знаходяться, які просто не можуть встати з кроваті. Їм щоденно потрібна медицинська допомога. И важно, чтобы сестричка, санитарочка могла доехать на работу, оказать этому человеку помощь. Всех прошу, кто увидит такую табличку, я медик лекарни Мечникова, я каждую эту табличку подписал, мы поставили печать отдела кадров. Обязательно подвозите нашего сотрудника. В этом будет и частичка вашего участия в жизни человека, который спасает больницу Мечникова. Владислав Дяценко, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Група медиків організувала благодійну допомогу інфекційній лікарні Дніпра. У соцмережах оголосили про збір коштів і вже за кілька днів змогли придбати засоби індивідуального захисту – бойлери, функціональні ліжка, системи кондиціонування. До ініціативи долучилися підприємці і прості небайдужі люди. 31 березня у лікарню привезли першу партію гуманітарної допомоги. На місці були і наші журналісти.
Денис, Анатолій і Петро – медики різного профілю. Колись училися разом, тепер об'єдналися задля доброї справи. Переконані, у боротьбі з пандемією важливо підтримати колег і ті заклади, що безпосередньо тримають удар. Наприкінці минулого тижня у соцмережах оголосили про збір коштів на потреби 21-ї інфекційної лікарні Дніпра. Я працював в лікарні Мечникова заведующим прийомним відділенням на протяжении 3 років, коли були воєнні дії. Поэтому я воочию видел, насколько важна и необходима волонтерская помощь. Все государство не может сейчас предусмотреть, и на все денег не хватит, поэтому это общая проблема. Наша система здравоохранения, скорее всего, не выдержит, если пойдет большой наплыв всех пациентов. За 3 дні вдалося зібрати велику суму. Допомогли в тому числі представники великого бізнесу. Буквально за сутки, позвонивши навіть своїм бувшим пацієнтам, вони відкликнулися, оказали одразу мощну підтримку. Ми не очікували, що буде такий прям акт подачі, коли люди всі будуть желати цього, коли всі хочуть допомогти, всі звертаються, чим допомогти, яка... Какую суму перевести? 31 березня у лікарню привезли 5 бойлерів, 2 функціональні ліжка, багато різних засобів індивідуального захисту і побутових речей. Ще 7 функціональних ліжок доставлять наступного понеділка. Крім того, один підприємець хоче встановити у лікарні системи кондиціонування. Всім огромне спасибо. Це не виразити словами, тому що інфекційна служба була в плачевном состоянии. Государство не уделяет этой проблеме никакого внимания. Вы же знаете, что идет закрытие и туберкулезных диспансеров, и кожвин диспансеров, и на грани так же самая инфекционная служба. Завідувач інфекційного відділення Володимир Чумак підкреслює, засоби індивідуального захисту медикам завжди необхідні. Збір коштів на підтримку у лікарні триває. Можна долучитися і надіслати бажану суму на номер картки, що на екрані. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу. І до спортивних новин. Міжнародний олімпійський комітет назвав нові дати Олімпійських ігор 2020 у Токіо. Змагання перенесли на 2021 рік і відбудуться вони з 23 липня по 8 серпня. Паралімпійські ігри за новим планом відбудуться з 24 серпня по 5 вересня 2021 року. Попередньо на липень, але цього року перенесли і бій українського боксера Олександра Усика із британцем Дереком Чесорою. Але промоутерська компанія українського спортсмена зазначає, дату можуть змінити, все залежить від ситуації з коронавірусом у світі. І ще про спорт. Реалізація проєкту «Велике будівництво» має бути продовжена, але з дотриманням усіх заходів безпеки працівників в умовах карантину. Так заявив у ході селекторної наради з міськими головами обласних центрів та головами ОДА президент України Володимир Зеленський. Одним із таких об'єктів на сьогодні в нашому регіоні є стадіон у Новомосковську. Реконструкція стадіону «Металург» у Новомосковську, а верніше зведення на його місці з нуля нової арени, що входить до переліку національної програми «Велике будівництво» у Дніпропетровській області, серед іншого продовжується і далі, попри карантин, спричинений пандемією коронавірусу COVID-19. Про те, що роботи мають не зупинятися, а тривати, у ході селекторної наради з міськими головами обласних центрів та головами обласних державних адміністрацій наголосив президент України Володимир Зеленський. З часу нашого останнього відвідування об'єкту місяць тому навіть неозброєним оком помітно, що справа таки дійсно рухається, втім, враховуючи планові терміни завершення будівництва, кінець поточного року, темпи, звісно, бажають бути значно кращими, але, на жаль, усім відомі форс-мажорні обставини світового масштабу можуть взагалі призупинити на невизначений час хід робіт, зважаючи на те, що левова частка фінансування може бути переадресована на боротьбу і запобіганню вселенському лиху. А поки що тішить те, що газон, як і планувалося від початку, таки буде трав'яним. На сьогодні вже змонтовані і покладені дренажна система та система поливу. Повністю завершено комплекс зі зведення конструкції східної трибуни, де незабаром розпочнуться оздоблювальні роботи під встановлення пластикових сидінь. Футбольне поле, воно оципано послойно.
щебнем. Сделан дренаж, установлен полив. Восточная трибуна, конструктив железобетонно завершен. Трибуна готова под отделочные работы. Суттєво просунулися роботи і на зведенні головної західної трибуни, де у розпалі монтаж залізобетонних конструкцій, вже вимальовуються контури адмінбудівлі, де розташуються роздягальні та інші кімнати і кабінети. Набирає профілю і фігура овалу бігової доріжки. На даний момент робиться контур бігової доріжки, як видно, його облагораживують бордюром. Продовжується конструктив железобетона по западной трибуне. В принципе, работы идут не такими темпами, как хотелось бы, но продолжаем. Работы продолжаются, но продолжаются не в том темпе, как бы хотелось. Финансирования, как я уже говорил, тогда нету на данный момент. Ну, работы потихоньку, но идут. Наразі, попри невтішні наші прогнози з попереднього сюжету про можливу зупинку реконструкції, роботи поки що продовжуються завдяки зусиллям у першу чергу компанії «Стройінвест». Зрештою, і її можливості не безмежні. Наскільки вистачить ресурсу, невідомо, хоча, як зізнаються самі будівничі, ненадовго. Звісно, на сьогодні зведення стадіону далеко не головне питання бюджету і фінансів. Потрібно у першу чергу з найменшими втратами впоратися і вийти переможцем у боротьбі з тихим і непомітним втім підступним лихом – коронавірусом. Зрештою, маємо бути оптимістами, що все буде добре, а кожен з нас має робити для цього усе можливе, бодай по мінімуму, дотримуватися карантину, щоб хвороба не розповсюджувалася. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі про погоду та огляд культурних подій. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.